Шановні сміляни та гості міста, протягом 2 місяців всі активно долучилися до збору матеріалу на окопні свічки. На сьогоднішній день окопні свічки вже ми почали виготовляти в місті Сміла разом з громадською організацією «Січ», яка має свій філіал в нашому місті. На наступні вихідні, 2 липня, знову оголошую масовий збір жестяних коробочок та картону. Його можна буде приносити на бульвар графа Бобринського з 9 до 11 годинки. Але якщо у вас цей час не виходить, ви можете в будь-який день звернутися до громадської організації «Січ», яка знаходиться на вулиці Соборній, в колишньому будинку центру зайнятості. Всім хочу подякувати за активну участь у зборі сировини і за ваше активне допомагання хлопцям на передовій. Запрошую також волонтерів для виготовлення окопних свічок в громадську організацію «Січ» та всіх небайдужих, які хочуть волонтерити 2 липня у нас на акції по збору сировини. Наприкінці акції ми розіграємо, як і минулого разу, екоторбинки від екосторінки «Екосміла». Дякую всім за участь, долучайтеся разом до перемоги!